У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся конкурс «Огляд колективів художньої самодіяльності». Для колективу навчального закладу це справжнє свято музики, пісні й танців. Феєричне, цікаве мистецьке дійство, під час якого курсанти та студенти розкривають свій творчий потенціал. Цьогоріч, вперше в історії університету, конкурс відбувся в Центрі культури та мистецтва Львівського державного університету безпеки життєдіяльності між навчально-науковими інститутами пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту та інститутом психології та соціального захисту. Глядачі вітали учасників конкурсу бурхливими оплесками і з приємністю спостерігали за цікавою та змістовною програмою виступу. Творчі колективи інститутів представили різножанрові номери у наступних номінаціях: вокально-інструментальний ансамбль, хореографічні композиції, поезія, КВК та інші. Глядацький зал був вщент переповнений працівниками університету, курсантами та студентами. І, звичайно ж, батьками курсантів і студентів, які брали участь у святковому дійстві. Перед оголошенням результатів до всіх учасників і глядачів огляд конкурсу художньої самодіяльності звернувся голова журі, перший проректор університету Мирослав Коваль. Ви сьогодні нас спонукали і сльозу пустити, і переживати, і сміятися, і тішитися, найголовне, за вас. Які ви прекрасні, які ви чудові, молоді люди. Ми побачили саме головне, що ви робите в той час, позаурочний. Адже ми вас бачимо на заняттях, на лекціях, на семінарах. А чим ви займались впродовж семестру? Вечорами, у вільний час, у вихідні? Оце ви представили сьогодні у кількості 280 чоловік для нас. І за це вам від імені журі велика шана і дякую. Результат конкурсу для багатьох був інтригуючим. Але всі сумніви розвіяли учасники творчого колективу Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки, який успішно переміг у більшості номінацій та заслужено здобув перемогу. Команді переможців ректор університету Михайло Козір вручив перехідний кубок, який лишається в інституті назавжди. Адже для них ця перемога стала третьою поспіль в конкурсі огляді художньої самодіяльності. Відповідно, друге місце посів колектив Інституту цивільного захисту, а третє – Інститут психології та соціального захисту.